П'ятниця, 19:20, час темедня на телеканалі «Яйволині». У студії для вас працює сьогодні журналістка Олена Чернуха. Тож радо вітаю всіх, хто разом з телеканалом «Яйволинь» цієї пори. Майже півсотні дзвінків надійшло за останні два тижні на службу оперативного реагування 1580 Луцької міської ради, інформує директорка департаменту Центр надання адміністративних послуг Лариса Карп'як. Усі вони стосувалися порушення правил благоустрою та прибирання території, зокрема спалювання сміття, опалого листя, зілля і задимлення повітря, особливо у вечірній час. Йдеться на офіційному сайті Луцької міської ради. Чому не можна спалювати листя? Яка шкода наноситься повітрю та здоров'ю людей? Та, власне, яка є цьому альтернатива? Про це говоримо сьогодні ввечері у темі дня, тож не перемикайте, аби дізнатися подробиці. З перших уст радо представляю моїх співрозмовників. Це Анатолій Левчук, проєктний менеджер Боратинської об'єднаної територіальної громади. Вітаю вас. Вітаю. Наталія Гуркіна, ініціаторка екологічного проєкту «Громада. Шлях змін», а також членкиня ініціативної групи «За чисте повітря». Добрий вечір. Та Сергій Качкало, майстер з встановлення компостерів для обігріву теплиць. Мої вітання. Привіт. Дивитися нас можна на офіційній сторінці телеканалу у соцмережі Facebook, а також нагадую, що онлайн ми і на офіційному сайті телеканалу «Яйволинь» у мережі «Інтернет». За два місяці осені працівники департаменту муніципальної варти Луцької міської ради склали 18 протоколів щодо притягнення до відповідальності за спалювання, власне, опалого листя, повідомив Суспільному Богдан Ковальчук, начальник відділу контролю за благоустроєм і санітарним станом міста департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. В управлінні екології та природних ресурсів облдержадміністрації Суспільному повідомили, що спалювання сухостою та листя заборонено законодавством України і у разі його порушення передбачена адміністративна, а в деяких випадках навіть кримінальна відповідальність за знищення, зокрема, або пошкодження об'єктів рослинного світу. Сума штрафів може сягати від 340 до 1360 гривень. То що робити, куди звертатися і як боротися, власне, з випадками спалювання сміття у Луцьку в межах чинного законодавства, подробиці розповіла телефоном Суспільному Оксана Медведєва, провідна спеціаліст, власне, сектору правової роботи та інформування Управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Треба зробити зауваження порушнику палію. Якщо ми йдемо і зауважили таку дію, чи як наслідок дим від спалювання, ми підходимо і, звичайно, в коректній формі робимо зауваження. Крок другий – дзвонити уповноваженим особам, які можуть скласти протокол про вчинення адмінпорушення у випадку, якщо такі дії, припустимо, не припиняються і надалі продовжується випалювання сухої рослини. Куди ми можемо звернутися чи зателефонувати? Це департамент муніципальної варти, це відповідний відділ Державної екологічної інспекції у Волинській області, це патрульна поліція Волинської області і, звичайно, це спеціалісти відділу екології Луцької міської ради. За ці порушення розглядати справи та притягати до відповідальності мають відповідні органи Державної екологічної інспекції. Це тема дня на телеканалі «Яйволинь». Сьогодні, власне, розмова присвячена альтернативі спалюванню опалого листя. Отож, давайте спочатку розкажемо детально нашим глядачам, чому не можна спалювати листя, яка, власне, загроза і шкідливість цього процесу. Пане Анатолію. Ну, відповідно, спалювання листя призводить до випромінювання в повітря, випаровування відповідно негативних речовин, і від цього виникають і онкозахворювання, і різноманітні побічні негативні ефекти для здоров'я людини. Тому це однозначно негативно. Вчора, до речі, приїхав ввечері до Луцька і був, стояв, ну, чисто такий запах, і навіть це просто неприємно перебувати в той час в місті, коли от відповідно той дим є. Тому це однозначно негативно. Що можете додати? Хочу додати, що крім того, що ми можемо мати хвороби, ми маємо ще знищення екосистеми.
яка відновлюється не за один день. І кожний виїзд машини МНС – це коштує кошти для бюджету. І тому ті кошти, які могли б скеруватися дітям школи на парти, наприклад, на якісь корисні, ну, конструктивні речі, вони витрачаються на те, щоб, ну, гасити пожежі. Скажіть, будь ласка, загалом, що входить до диму, до складу диму від паленого, цього спаленого листя? Що містять у собі ці викиди? Наскільки вони шкідливі? Там багато всього, це, напевно, треба біологів питати, які можуть, ну, більш так детально, професійно відповісти на це запитання. От, але насправді… Ми вже... можемо можливість показати, у нас є, да, власне, відеоінформація. Так, будь ласка, було дуже добре. Продемонструйте, і, будь ласка, от, власне, про чому не можна спалювати листя, тут перелік… усіх тонкощів. Тобто це шкода і здоров'ю людей, тварин і екології. Екосистемі, звісно, тому що відновити, наприклад, тваринний рослинний світ, це потребує ж не одного дня, правильно, але враховуючи те, що в нас, ну, в голові людей вклалося, що потрібно палити, осінь приходить, і така українська традиція, тобто бабуся палила, мама палила, і я буду палити, тобто ми стараємося зараз саме в Братинській ОТГ змінити ці такі, якби, налаштування на конструктивні, тобто на компостування, тобто те, що дасть екологічність повітря, екологічність ґрунту, тобто і те, що забезпечить здоров'я мешканцям громади. Пані Наталія, знаємо, що ви одні з перших, власне, почали робити такі виїзди у прилеглі до обласного центру населені пункти і розказувати, власне, про шкоду спалювання сміття і от альтернативу. Чому вирішили це робити, от, власне, цієї осені? Звідки така ідея, звідки така ініціатива? Все почалося в закруглим столом в ЦНАПі на питання смороду, яке в нас розглядалося, і остання така зустріч. Оксана Тарабанюк, тобто наш керівник екологічного відділу, зауважила, що зараз от почнеться осінь і будемо мати наступну проблему, тобто це спалінням. І ми не думали, що це насправді така от велика проблема, і тому ми зібрали в сьомій бібліотеці такий теж круглий стіл, на якому прийняв участь заступник голови муніципальної варти міста Луцька, тобто представник МНС, тобто Володимир Нєстеров, наш юрист був Олег Огородник, тому що і юридичні моменти треба було врахувати, тобто от, що ми можемо, що ми не можемо. І за круглим столом прозвучало, що є проблема комунікації між Луцьком і сусідніми ОТГ, тому що не всі ОТГ на той день, ну, момент мали відповідальних осіб. І відповідно, якщо наші луцькі муніципальні служби бачать, що десь є пожежа, тобто їм фактично нема з ким, ну, контактувати для того, щоб швидко це все можна було, якби, вирішити. І по суті першим таким ключовим це було, ну, налагодження тої комунікації. Але ми почали так само вивчати, тобто от відношення людей до цього всього, і поїхали в Забороль. Почали спілкуватися просто з мешканцями на рахунок паління. І ми почули, що люди, ну, абсолютно негативно відносяться до штрафів. Тобто це їх буде озлоблювати, тобто це не механізм впливу на громаду. Але вони будуть дуже вдячні, якщо їх навчити, тобто, ну, використовувати листя, тобто бадилля, зілля, те, що з'являється кожної осені, тобто конструктивно. Тобто розповісти їм, що можна з цим робити листям, крім того, що його спалювати не можна. За це вони будуть вдячні. Тобто, але якщо їх, ну, такими механізмами, ну, негативними, тобто це буде навпаки викликати супротив. І каже, ми будемо палити тоді або під вечір, або, каже, перед дощем. Тобто, і ми зрозуміли, що це, ну, не варіант абсолютно, і потрібно йти іншим шляхом конструктивним. І тоді знайшли громаду в Україні, це Східна область, тобто Волиське село, в якому за 2 роки село повністю перейшло з паління на компостування. І так от виникла ідея, тобто проєкту громади. Скільки ви вже з сіл об'їздили навколо Луцька? Хто вам допомагає? Ми їздили, наша ініціативна група «За чисте повітря», це Олена Дробишиниця, Ваня, який от працює над листівками, які от зараз впроваджуються. Тобто нас було фактично 3 чоловіка, от ми собі так поїздили по довкола Луцька і опитали людей, тому що ми хотіли розуміти, що, як люди, ну, це питання дивляться, як вони мислять і яким чином можна вибудувати
роботу по тому, щоб змінити от негативне на позитивне. Легко чи важко людей переконувати не палити листя, а от власне використовувати інші альтернативні, більш екологічні методи? Ми побачимо це на прикладі Братинської ОТГ, тому що завдяки Сергію Яручику, голові ОТГ, тобто Волинська область є першою в Україні, яка вже на рівні ОТГ почала впроваджувати ось такі екологічні зміни. Тому що якщо ми маємо окремі випадки такі локальні, тобто ми не маємо жодної ОТГ, яка б ну так от в великому об'ємі на своїй території почала такий шлях, тобто а про скільки сіл вже ви от об'їздили? Це більше десятка? У нас Надія Немстишина, Рованці і Баїв. Легко чи важко людей переконувати? Знаєте, як в будь-якому процесі, це титанічна робота. Ми обрали, напевно, більш складний, але, на мою думку, більш перспективний шлях. Це проект на 2-3 роки. Поступово, впровадивши який, ми повністю хочемо позбутися проблем з екологією. Яким чином ми пішли? Ми зібрали всіх директорів закладів освіти, розповіли їм про ініціативу, власне, про шкоду паління і запропонували як альтернативу компостування. І вони добровільно запропонували, хто погодиться на базі свого закладу освіти впроваджувати ось таку ініціативу, ми всіляко посприяємо. Тобто варіанти не спалювати сміття, використовувати в іншому є? Однозначно. Зокрема, компостування, що ми намагаємося, власне, впровадити в нашій громаді. Порадьте нашим глядачам, що робити з листям замість спалювання і, власне, що таке компостування, щоб знали люди. Пане Сергію, прошу. Так, таке більш технічне питання. Почали свою роботу ми з навчальними закладами. Це перший заклад, де ми влаштували такий компостер, це Бумстишев. Дуже гарно відгукуються на це діти. Діти підключаються до роботи, тому що сам компостер – це, по суті, конструктор, і який власноруч діти допомагають його збудувати. Вони це роблять. Часу це займає небагато. З чого його виготовляють і як, власне, розкажіть? Це повністю дерев'яна конструкція на базі піддона, метрової висоти, оббитий дошками. Він дуже гарно дивиться, гармонійно вливається в територію з природою. І він призначений для того, щоб туди підгружати, туди заселяти ту органіку, яка є. А крім того, з самого початку ми наймаємо наших маленьких працівників, це черв'ячки, використовується ґрунт. До ґрунту звичайні наші черв'ячки, які це у нас те, є на городі. Це те, що туди треба компостер закладати, так? Так, так. Ми їх туди закладаємо. Ми після того завантажуємо зверху органічну, всі наші органічні відходи. Це може бути листя, це може бути бур'ян, будь-які, будь-що. Черв'як, коли цей компостер розчиняється, часом він його їсть і перетворює в добриво. Добриво, в свою чергу, можна буде використовувати на своїй ділянці, присадібній, можливо, для вазонів. Тобто це результат дії компостера. Скільки воно має стояти? Який період, власне, в цьому компостері? Через 6 місяців вже готовий перший результат. Тобто, якщо ми зараз закладаємо, по весні, коли вже починаються городи, ми можемо використовувати це добриво. Екологічний компостер з'явився на території школи села Рованці. Конструкцію для виготовлення органічного добрива учні школи зібрали власноруч. До слова, Боратинська об'єднана територіальна громада стала першою в Україні, яка розпочала проєкт з компостування на своїй території. Як діти доглядають за компостером у матеріалі журналістів Бюро новин. Заступниця директора школи села Рованці Оксана Царикова несе до компостера органічні відходи. З хати поприносила, та й роблю. Вслід за вчителькою четверо третьокласниць несуть пакети з опалим листям. Можу розв'язати. За півгодини біля дерев'яної конструкції екскурсія для п'ятикласників. Можна класти траву, можна рештки яблук, любих фруктів, овочів. Активно не лише навколо компостера, а й усередині, каже керівник гуртка Волинського еколого-натуралістичного центру Михайло Мельницький. Між дерев'яними дошками, листям та ґрунтом – черви.
Ми заселили червячків, прямо пішли викопали ось тут поруч червячків. Дітки самі взяли руками, і ми запросили їх, якби взяли до себе на роботу червячків. Компостери встановили напередодні учні школи. Робота зайняла годину, каже Михайло Мельницький. На дно конструкції поклали плівку, між шарами органічних відходів поселили дощових черв'яків. Вони, зі слів еколога, перероблятимуть органічні відходи на гумус. Першу партію добрива, каже, учні отримують за півроку. Черв'ячки переробляти будуть, і оцей вже гумус буде сипатись вниз. Ми знімаємо, тут штирі будуть тримати його, щоб він не падав, і ми лопатою вигортаємо гумус. І ми побачимо, це дослідження, для дітей цікаво процес. Еколог розповідає, доглядати за компостером дітям буде неважко. Раз на тиждень майбутній гумус потрібно поливати. Конструкцію час від часу поповнювати залишками їжі, листям та травою. Такі компостери з'являться у кожній школі ОТГ, каже менеджер громади Анатолій Левчук. У планах переконати мешканців громади побудувати такі компостери на кожному обійсті. Для усіх бажаючих учні школи готові розповісти технологію виготовлення конструкцій. П'ятикласник Ілля Танечник каже, попросив батьків встановити компостер і у себе на подвір'ї. Я сказав, що ми робили компостери і що я хочу зробити вдома такий самий. І це для того, щоб наша природа залишалася чистою. Це тема дня на телеканалі UA Волині. З гостями у студії сьогодні говоримо про альтернативу спалювання сміття. Пане Анатолію, чи затратне виготовлення власне такі компостери, про які ми зараз бачили сюжет наших колег? Компостер може зробити кожен, тому що є кілька альтернатив. Це може бути компостна купа, компостна яма. Ну, але ми вибрали той шлях... Тобто закопувати в землю. Так, так. Але ми вибрали той шлях, власне, за прототипом Сергія Качкало, що ми робимо такий ящик дерев'яний. Ми його робимо все-таки презентабельним, тому що це на базі закладу освіти, і щоб мало відповідно вигляд хороший, щоб це приваблювало людей, щоб люди підходили і цікавились. Тому все-таки купили нові матеріали, і то це дуже прийнятно. Наскільки? На самі дошки ми витратили 2000 гривень, але це на 5 компостерів. Матеріали на 5 компостерів. Додатково ми зараз друкуємо банери, наліпки для учнів. Теж дуже цікава система. Пані Наталя, можливо, розкажете про нашу ідею? Хочу сказати, що на базі Братинської ОТГ, тобто компостування впроваджується тільки такими конструктивними механізмами, позитивними механізмами, які будуть закладатися на підсвідомості дітей, тобто, що компостер – це позитивно, це цікаво, це екологічно, тобто, і вони в нас всі екогерої. Тобто, так, вже зараз розроблений такий банер для Братинської ОТГ, де показано і малюнками, і текстами, тобто, що можна класти, що не можна класти. Хто допомагає вам, от, власне, переконувати в цій екологічній свідомості дітей? З ким ще співпрацюєте? Дуже підтримали школи, тобто, хочу зауважити, що, по-перше, Сергій Яручик, керівник, тобто, він зразу вхопився, каже, ми хочемо бути перші, ми готові абсолютно все підтримувати в цьому напрямку, тому що ми зацікавлені в тому, щоб наші діти і мешканці були здорові. Так само, відповідно, я була дуже подивована активністю директорів шкіл, тому що коли презентувалася ідея, тобто, ми розраховували одна школа, максимум дві, тобто, щоб ви розуміли, на території Братинської ОТГ є лише 5 шкіл. І спрацювали, що 3 школи сказали, ми хочемо в цьому приймати участь. Екологічно-туристичний центр, яку участь бере в цьому процесі? Ми з ними, вони взагалі величезні молодці, ми їм дуже вдячні за підтримку, тому що саме Михайло Мельницький, тобто їхній працівник, і є людина, яка в нас по компостуванню саме номер один. І він нам залучив своїх друзів Сергія Качкало, і ще в нього друг Павло є, які... Наприклад, Сергій – це опалення теплиць. Тобто, уявіть собі, 100 квадратів теплиці опалюються за допомогою компостера. І Братин теж буде цей шлях проходити, але це вже на перспективу. А Павло, він фахівець по гарячій воді. Тобто, що за допомогою компостера можна мати гарячу воду. Такого одного компостера вистачає на школу? Чи в перспективі може бути їх кілька? Думаю, що на перспективу кілька, бо є
заклади освіти, де більше дерев в саду, десь менше, тому вже щонайменше школи висловили щодо того, що треба вже другий компостер. А що далі з цим, власне, з переробленим, вже органічним добром будете робити? Чи використовувати його теж як енергію? Індивідуально школи будуть приймати рішення. В одній школі сказали, діти там на риболовлю люблять ходити, то кажуть, будуть червячки брати на риболовлю. Так, продавати ж будуть рибакам. Вже в них там ідеї романці. Бізнес-стартап. А також навіть ґрунт для вазонів постійно школи закуповують для висаджування, та й можуть також його. Пане Сергію, яка мета використання компосту, які переваги? Розкажіть детальніше, тому що пані Наталя от власне вже прорекламувала. Компост, як похідна червячків, які ми отримуємо, сам компост, це є біогумус. Біогумус, він дуже корисний для землі. Чому кажу дуже корисний? Наголошую на цьому, тому що його потрібно в три рази менше використовувати, ніж той самий гній, так називаємий, який беруть з тваринок. Він не несе в собі патогенної флори, в нього нейтральне pH. Використовуючи його, ми точно не занесемо в ґрунт ніяких шкідників, а натомість будемо вирощувати екологічну продукцію, яку потім будемо і споживати. Що отримуємо в результаті дії компостера, власне? От як ви застосовуєте це на своїй практиці? На моїй практиці я в теплиці, використовую похідну, це тепло. Тепло, яке виділяється в компості. Працюючи анаеробні бактерії, які розповсюджуються в самому компості за допомогою повітря, чому він не заглиблений? Тому що там працюють анаеробні, а в той, що зверху, на землі аеробні бактерії. От аеробні бактерії, вони стартують, і в них температура їхньої життєдіяльності від 40 до 65 градусів. І цю температуру, це тепло, можна використати. Використати, так би мовити, зробити теплосйом всередині самої компостної кучі, самого компостеру, і потім це тепло відбирати для опалення. Опалення можна як теплиць, як я в свою чергу роблю, можна це робити для опалення побутових приміщень, виробничих, будь-чого. Все залежить від поставленої цілі, що треба обігріти. Можна розрахувати будь-який об'єм обігріти. До речі, Це вже перевірено на практиці. Воно працює. Скільки ви, власне, коли використовуєте ви компостер у своїй діяльності? Я його використовую, почав використовувати в минулому році, протестував зимою, в самий лютий мороз. В мене в теплиці температура не опустилася нижче заданої температури, а температура в мене така, щоб не позамерзали цитрусові. Це хоча б 10-15 градусів. На виході я мав тепло. Скажіть, будь ласка, чи складно доглядати за компостером, от якщо навіть використовувати його в цілях не лише органічного добрива? Якщо використовувати його на городі, коли ми збираємо те, що ми не хочемо спалити, а застосовуємо його вже в компостер, за ним не важко доглядати. Все, що потрібно, це донести до компостера цю органіку. Вона приблизно раз в тиждень буде сідати наполовину, просто доповнювати, зволожувати водою, якщо не йде дощ. Все. Що не можна кидати у компостер? Хороше питання. В компостер не можна кидати все, що довго розчиняється. Це пластик, скло, жири, тваринні відходи, маю на увазі кістки. Сам гній можна використовувати. Тобто його потрібно постійно поповнювати, воно буде просідати, так? Так, воно буде поповнювати, і наші допомічники, червячки, будуть це все переробляти. От, власне, час нашого ефіру до кінця. Які подальші плани вашої ініціативної групи, тих, хто, власне, приєднався? Що далі маєте у планах робити, або, власне, переконувати людей, змінювати їхню свідомість про шкідливість спалювання листя і от використовування всіляких альтернативних методів? Можу відповісти. Завдяки конструктивній співпраці от з Волинським обласним еколого-натуристичним центром, я планую, що в нас будуть якісь певні зустрічі, і ми своєю чудовою, як то кажуть, командою будемо розповідати вже на рівні області, доносити цю інформацію, тобто ділитися досвідом. З Анатолієм запланували, що в кінці першого етапу проєкту, який от, ну, вже на кінець листопада, тобто сядемо, проаналізуємо, тоді вже буде розроблено, тобто, ну, наступні кроки по Боратинській ОТГ. Але стратегічно додам, що перший етап зроблено на базі того самого Мстишина, візьмемо Оборованець.
Наступний етап – це масштабувати заклади освіти на село повністю. Тобто підключати людей, щоб в індивідуальне господарство встановлювали теж компостери. А з людьми ви говорили, вони готові чи ні? Чи їм просто бракує цієї інформації? Як і з будь-якого питання. Люди в нас готові в країні змінюватись і докладати зусиль, щоб впроваджувати будь-що? Десь так, десь ні. Так само і з компостуванням. Але нашими методами, поступовим переконуванням, поступовою співпрацею, розмовами, я думаю, що все буде добре і Боратинська громада стане екологічною. Пане Сергію, чи готові ви надалі ділитися досвідом, розповідати оці подробиці, власне, тим людям, які готові не шкодити екології, повітрю, здоров'ю людей і тварини, власне, використовувати альтернативні методи? Ті, хто готовий чути, так. Мені дуже цікаво поділитися своїм досвідом. Дуже багато є розгалужень і похідних в цій тематиці. Їх можна ще далі розвивати. Це як винахідництво. Я інженер за освітою, мені це цікаво. Я готовий ділитися, нехай люди підходять, зробимо разом чистіше наше довкілля. Дякую вам за те, що знайшли час і можливість завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, це була тема дня на телеканалі «Київ-Волинь» про шкідливість спалювання, власне, опалого листя та альтернативу цьому, зокрема, компостування. Говорили у цій студії сьогодні ввечері з Наталією Гуркіною, ініціаторкою екологічного проєкту «Громада. Шлях змін», Анатолієм Левчуком, проєктним менеджером Боратинської ОТГ та Сергієм Качкалом, майстром встановлення компостерів для обігріву теплиць. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. Бережіть природу та навколишнє середовище. Будьте здорові. До зустрічі у темі дня.